Загиблій жінці було 50. Вона проживала в Здолбунові разом із співмешканцем. Він і повідомив міліціонерів про раптову смерть цивільної дружини. Експерти оглянули тіло власниці житла. У жінки були зламані ребра, пошкоджені легені та печінка, причисленні забої. Згодом судово-медична експертиза засвідчила, жінка померла від травматичного шоку. Її добряче відлупцювали. Обставини смерті жінки міліція ще з'ясовує. Відомо лише, що співмешканця покійної вже взяли під варту. Він як головний підозрюваний у побутті жінки, в результаті чого вона і померла. Він зізнався у скоєному. Чоловік розповів, що 13 вересня він приїхав додому від дочки і виявив, що його співмешканка не виконала певну роботу по домашньому господарству, яку він просив її зробити. Крім того, вона була на підпитку. Разом ці люди проживали лише рік, та сусіди характеризують їх з негативної сторони.